Настільні ігри, тренінги та вечірні перегляди кінофільмів. Саме так тепер може проводити свій вільний час молодь у селі Бронька, що на Єршавщині. Підлітки власноруч облаштували простір, де можуть займатися саморозвитком. Запропонувала їм завдяки нашій Галині Володимирівні з Довгого прийняти участь у програмі, в конкурсі на АПШІФ за підтримки ЮНІСЕФ. Щоб вони прийшли в співбесіду. Давайте, дайте, спробуйте, хоча б просто потусуєтесь, познайомитеся, там глянете. І це був шок, що вони дійсно не просто прийшли в співбесіду, а вони себе дуже круто проявили. Я спостерігала, як вони у першу чергу розвиваються, як особистості. У просторі панує своя особлива атмосфера, великий вибір цікавих і пізнавальних занять. Підлітки з радістю розповідають про створення хабу. Кажуть, місцева влада підтримала їхню ініціативу та надала приміщення у центральній частині села. Ми пішли до голови і попросили, щоб він нам надав якийсь простір. Він нам надав цей простір, і коли ми в нього зайшли, ми думали, що ми не зможемо настільки це все переробити, тому що тут було багато манекенів, багато прикручених поличок до стін, це все було в шурупах, тут треба було багато роботи. Але ми впорались менше, ніж за місяць. Я думаю, що загальна мета цього простору – це щоб молодь наша могла сюди приходити ввечері, щоб без гаджетів могли пограти в настільні ігри, подивитися фільми та взагалі поспілкуватися. Молодь – рушійна сила, яка відбудовуватиме нашу державу. Тому дуже важливо давати їй всі можливості для зростання, каже пані Ганна. Вони прийшли, виграли фінансову підтримку від ЮНІСЕФу. На суму спочатку було прописано у них 70 тисяч, але потім вийшло більше, десь 95 тисяч гривень, які були вкладені у цей простір. І я їх просто підтримувала, скажімо так, Інна Пригара, їхня менторка по проєкту, вона займалася цими всіма процесами, закупівлями, підготовками і так далі. А я вже локально, можна сказати так, на місці з ними тут робила роботу і просто підтримувала їх. Молодіжний простір вже функціонує. Підлітки вже провели перший кінопоказ, який зібрав чимало глядачів. На цьому молодь зупинятися не збирається, вже планують наступні зустрічі. Враження дуже чудові. Дові були. Вчора ми дивилися фільм «Ромео і Джульєта». Ми хочемо надалі робити щотижневі кінопокази, вечори настільних ігор. Хочемо надалі залучати і старших людей у нашому селі, щоб не тільки молодь змогла розважатися в нашому селі. І надалі плануємо робити, розвивати свій молодіжний простір. Забути про гаджети і проводити своє дозвілля якісно та цікаво. Молодіжний простір стане осередком для розвитку потенціалу дітей та молоді. Простір створений в межах програми «АПШІФТ», яка в Закарпатській області реалізується громадською організацією «Простір молоді» за підтримки ЮНІСЕФ та уряду Японії.